буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Открыты! Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два. Стало умити в Росії, скликав школу на дзвоник останній, і зібрались на свята усі. Весело сміхається травень, бо скінчилось навчання пора, і зібрався на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Дзвінок шкільний для нас останній, небес блакитних бірюза, весняний день, ясний, світанок.
прощальних на очах сльозах. Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, третій клас ми йшли недавно, та вже останній день до нас іде. Бентежна мить сьогодні в Україні, руки шеренги зупинивши кров, стоять ручинка хлопчик і дівчатка. Останній пролуна дзвінок. Ось-ось пролунає останній дзвінок. Він вже не покличе вас на урок. Не треба вже рано вставати. Давайте всі разом відпочивати. Вся Шкиря Анастасія. Балцян Анастасія, Руденко Марія, Семенько Кристина, Лавров Кирилл, Данилов Максим, Цыганенко Олег. Учні 3-го Б-класу, Дідик Анастасія, Квасик Іван, Сандуленко Павло, Радчук Анастасія, Ташинчук Родіон, Куліш Марк, Череватова Дар'я, Чумаченко Вероніка. Я запрошую учнів 3-го В-класу, Венгаренко Жанна, Кривіцька Аліна, Марков Данил. Зустрічайте, будь ласка, оплесками. Я запрошую учня, який закінчив третій клас, на достатньому рівні з однією дев'яткою, панов Михайло. І учня. І так ми продовжуємо нашу лінійку. Слово просять наші батьки. Слово батькам, будь ласка, батьки. Нарешті чоловіки пішли. Во-первых, всех поздравляю с этим удивлением. Керівник Мартинова Тетяна Сергіївна за активну участь в конкурсі «Веселковий майданчик». Дякую.
небе облака, это яркие цветы, это синь высоты. Это радуга. Лито квіти, літо вітер, літо річка, сонце ліс. От як пито красне літо, рік для нас не раз приніс. Літня спека, грози, грім, літо ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита, це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ох і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. Їм так радіє вся дітвора, літо настало, весела пора. Холоду на дворі, як і не було. Галас на морі, галас у дворі. Дітвора радіє чудові ці порі. Як же не радіти, як не веселитись? Невже можна літом хоч хвильку журитись? Yeah.
батьків і друзів всіх своїх. І ще не здогадались? Не буду вас томити. Шкільна їдальня, як здорово звучить. Луна, дзвінок, шикуйте і спішимо туди, до нашої їдальні, щоб сісти за столи. Ми знаємо, що чекає нас гаряче і смачне. Ніхто із однокласників голодний не піде. Хочу сказати гучно вам, що була чудна тут і там. Спасибі нашим кухарям за те, що смачно варять нам. Очень хорошо, что наши дети не только умственно развиваются, но также развиваются и физически. Потому что гармонично развитая личность должна быть не только умной, но и сильной и воспитанной. Поэтому зараз розпочинається парад. Дякую. Зараз розпочинається парад переможців учнів третіх класів. Ті, хто у цьому році здобули якісь досягнення у танцювальних конкурсах, спортивних змаганнях та здобули грамоти та дипломи, крок уперед. Класи, увага! Браво! Руч! Раз, два. По колу. Раз, два. По колу. Розійдись. Вітаю всіх переможців оплесками. Молодці діти. Всіх переможців, всіх відмін. Thank you.
прощай! Бажаю вам гарних канікул, але не забудьте, що 1 вересня до школи. Зараз всі діти. Тому ми без дзвінка. І про початок літа сповіщає пісня паралелі третіх класів, яка називається «Школа». Тише, дружніше, ось воно літо! Спасибо.